Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбені при життя податею, прийди і селися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти віки наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, посвяти і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днес, і прости нам довги наші, як і ми прощаємо довжникам нашим, і не веди нас у спокусу, але ізбав нас від лукавого. Бо Твоє є царство, є сила, є слава, Отця, є Сина, є Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Непереможний владарю, і Господи, а да переможцю, я врятований від вічної смерти. Похвалу виписую тобі творіння і раб твій, але ти, що маєш милосердя несказанне, від усяких бід визволи мене, що взиває. Ісусе, Сину Ангелів творчий, Господи сил небесних, оживи мій кволий розум і язик на прославу Твого пресвятого імени, як колись Ти оживив слух і язик глухому і недорікому, і той заговорив ось так, взиваючи. Ісусе, причудник і подивлянелів, Ісусе, всесильний, Ти рятунок для прародичів, Ісусе, пресолодкий, Ти хвала для патріархів, Ісусе, преславний, Ти потуга для володарів, Ісусе, улюблений, Ти пророз усіх здійснення, Ісусе, придивний, Ти для мучеників сила, Ісусе, притихий, Ти для монархів раді, Ісусе, примилостиві, Ти для священників насолода. Ісусе, примилостиві, Ти для посників витривалість. Ісусе, присолодкий, Ти для побожних потіха. Ісусе, причистий, Ти для дійсних чистота. Ісусе, припічний, Ти для грішників спасення. Ісусе, Сину Божий, помилуй мене. У
Бачивши в гірких сльозах вдовицю, ти змилосердився над нею, Господи, та її сина, що несли до гробу, воскресив. Тож зглянься й наді мною, чоловіколюбче, і душу мою гріхами вбиту воскреси, бо вона взиває «Алилуя». Алилуя, алилуя, алилуя. Тайно незбагненно збагнути бажаючи, Филип сказав: «Господи, покажи нам Отця», а ти йому на те: «Так довго пробув ти зі мною, та й ще не пізнав, що Отець у мені, а я в Отці. Тож недослідимий, і я зі страхом взиваю до тебе». Ісусе Боже предвічний, Ісусе Царю пресильний, Ісусе Владико довготерпеливий, Ісусе Спасе премилостивий, Ісусе Хоронителю мій предобрий, Ісусе очисти мене з гріхів, Ісусе прости мені злочини мої, Ісусе даруй мені провини мої, Ісусе надія моя не опусти мене, Ісусе, помощи моя, не відкинь мене, Ісусе, творче мій, не забудь мене, Ісусе, пастирю мій, не дай заблукати мені. Ісусе, Сину Всевишнього, Ісусе, ти обгорнув апостолів, що перебували в Єрусалимі, і мене, позбавленого добрих діл, обгорни теплотою Твого Святого Духа, та дозволь співати тобі з любов'ю «Алилуя». Алилуя! Чи великі скарби милосердя ти кликав до себе, Ісусе, митарів і грішників і поган, не погордиш мною, що так дуже до них подібний, та як миро дорогоцінне, прийми оцю пісню. Ісусе, сила непереможна, Ісусе, милость безмежна, Ісусе, красота пресвітла, Ісусе, любов невимовна, Ісусе, Сину Бога живого, Ісусе, помилуй мене грішного, Ісусе, вислухай мене в пороках зачатого, Ісусе, очисти мене в гріхах народженого. Ісусе, навчи мене нікчемного, Ісусе, просвіти мене темного, Ісусе, очисти мене оскверненого, Ісусе, виправай зманівці мене заблуканого. Ісусе, Сину Боких сумнівів охоплений став Петро потопати, але побачивши тебе, Ісусе, як у людській подобі ти йдеш по воді, пізнав у тобі правдивого Бога і врятований твоєю рукою промовив «Алилуя». Алилуя! Чув сліпий, що ти, Господи, ідеш попри нього дорогою, і став благати тебе: «Ісусе, Сину Давидів, помилуй мене». І ти прикликав його до себе і відкрив йому очі.
просвітиш милістю своєю духовні очі серця мого, і цілого мене просвіти, бо взиваю до тебе й мовлю. Ісусе Високонебесний Творче, Ісусе людей відкупителю, Ісусе пекельних сил переможцю, Ісусе всякого створіння прикрасителю, Ісусе душі моєї утішителю, Ісусе ума мого просвітителю, Ісусе серця мого радосте, Ісусе тіла мого здоров'я, Ісусе спаси мій, спаси мене, Ісусе світло моє просвіти мене, Ісусе від усяких мук звільни мене, Ісусе спаси мене невинного. Ісусе, Сину Божий, помилуй мене. Богоплинною Твоєю кров'ю Ти нас відкупив колись, Ісусе, від законного прокляття. Тож вирятуй із тенет, що в них заплутує диявол, пристрастями тілесними, приманами облудними і оспалістю погубною. Нас, що співаємо тобі, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Коли діти єврейські побачили в людській постаті того, хто рукою своєю сотворив чоловіка, і пізнали в ньому Господа, галузками зеленими хвалу йому віддати поспішили, співаючи «Осанна», а ми пісню тобі приносимо, взиваючи. Ісусе Боже правдивий, Ісусе Сину Давидів, Ісусе Царю преславний, Ісусе адже непорочний, Ісусе, пастирю предивний, Ісусе, хоронителю в дитинстві моїм, Ісусе, опікуне в юності моїм, Ісусе, похвало в старості моїм, Ісусе, надія в смерті моїм, Ісусе, життя по смерті моїм, Ісусе, розрада моя на суді твоїм, Ісусе, ти прагнення моє, не застидай мене тоді. Ісусе, Сину Божий, помилуй мене. Здійснюючи пророцтва і слова богонатхнених від студнів, ти з'явився на землі, Ісусе, і хоч невмістимий ти примістився, і жив між людьми, і всі терпіння наші взяв на себе. Тож ми, оздоровлені ранами твоїми, навчилися співати «Алілуя». Алілуя, алілуя, алілуя. Освітило всесвіт світло твоєї правди і розвіяло диявольську облуду, бо божища поганські, спаси наш, не встоялися перед силою твоєю і попадали, а ми, доступивши спасення, взиваємо до тебе. Ісусе, ти правда, що облуду проганяє, Ісусе, ти світло, що від усякого світла ясніше, Ісусе, ти цар, що силу всіх перемагає, Ісусе Боже всемилостивий, Ісусе, ти хліб живий, насити мене голодного, Ісусе, ти джерело розуму, напій мене спрагненого,
Ісусе, півбрання весільне, бери мене тлінного. Ісусе, покрови радості, покрий мене негідного. Ісусе, податою просящим, дай мені сльози за мої гріхи. Ісусе, ти здобуток для всіх, що тебе шукає, здобуді мою душу. Ісусе, ти відчиняєш тим, що стукають вішини, моє серце окаяне. Ісусе, відкупителю грішників, очисти мене з гріхів моїх. Ісусе, Сину Божий, помилуй мене. Маючи відкрити тайну споконвіку приховану, ти дав себе вести, Ісусе, як та овечка на заріз. І як ягня, що під руками стрижія мовкне, але як Бог, ти з мертвих воскрес, і в славі на небо вознісся, і підніс із собою всіх нас, що співаємо Алілуя. Алілуя! Твір показав Творець, коли прийшов між нас, божественно втілений від Діви, з гробу воскрес без нарушення печаті, і до апостолів через замкнені двері з тілом увійшов, тож, подивляючи це, співаємо. Ісусе, слово невимовне, Ісусе, слово несповлядне, Ісусе, сила недосяжна, Ісусе, мудрости незлипима, Ісусе, божество незбагненне, Ісусе, держава безмірна, Ісусе, царство непереможне, Ісусе, володарство безконечне. Ісусе, потуга найвища, Ісусе, власне віковічна, Ісусе, творче мій, уласка мене, Ісусе, спаси мій, спаси мене. Ісусе, Сину як чудодивно Бог вочоловічився, віддалімся від марного світу і думками звернімся до божественного, бо ж на те Бог зійшов на землю, щоб і нас до неба піднести, і ми йому співаємо Алілуя. Алілуя! Землі, але й небо не покинув, був безмірний Бог, коли за нас добровільно страждав, і смертю своєю нашу смерть умертвив, а воскресенням своїм життя дарував усім, що співають. Ісусе, ти насолода серця, Ісусе, ти кріпость тіла, Ісусе, ти світлість духа, Ісусе, ти безпрота розуму, Ісусе, ти радість совісті, Ісусе, ти надія певна, Ісусе, ти пам'ять віковічна, Ісусе, ти похвала найвища. Ісусе, ти слава моя велична, Ісусе, ти прагнення моє, не відкинь мене, Ісусе, пастирю мій, віднайди мене заблуканого, Ісусе, спаси мій, спаси мене. Ісусе, Сину Божий, помилуй мене.
ангельські сили безнастанно прославляють у небі пресвяте ім'я Твоє, Ісусе, співаючи свят, свят, свят. А ми грішні на землі тлінними устами співаємо алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Бачимо, що промовці велемовні, наче риби німі перед Тобою, Ісусе, спаси наш, бо неспроможні пояснити, як то Ти воднораз і Бог, і чоловік правдивий, а ми, подивляючи це таїнство, з вірою взиваємо. Ісусе Боже предвічний, Ісусе царю над царями, Ісусе володарю над володарями, Ісусе суде живих і мертвих, Ісусе надія безнадійних, Ісусе потіхо засмучених, Ісусе славу Богу, Ісусе не осуди мене за вчинки мої, Ісусе по милості Твої очисти мене, Ісусе, відчини оспалі звід мене, Ісусе, просвіти мої думки сердечні, Ісусе, дай мені пам'ятати про смерть. Ісусе, Сину Божий, помилуй мене. Світ спасти бажаючи прийшов ти сходи від усіх сходів сонця до темного заходу єства нашого, та й упокорився аж до смерти. Тому ім'я Твоє прославилося понад усяке ім'я, та й від усіх колін небесних і земних Ти чуєш алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Предвічний царю, утішителю Христе правдивий, очисти нас від усякої скверни, як Ти був очистив 10 прокажених, і оздорови нас, як Ти був оздоровив грошолюбну душу митаря Закхея, щоб ми покірно взивали до Тебе. Ісусе, скарбе нетлінний, Ісусе, багатство незлічене, Ісусе, поживо живлюща, Ісусе, напитку невичерпний, Ісусе, убої годіння, Ісусе, вдовиць оборона, Ісусе, сирітський захисте, Ісусе, працюючих помоче, Ісусе, подорожній провідниче, Ісусе, мореплавців керманичу, Ісусе, затишку серед бурі, Ісусе, Боже, піднеси мене з упадку. Ісусе, Сину Божий, помилуй мене. Пісню благальну приношу тобі я негідний, і як хананка взиваю до тебе, Ісусе, помилуй мене. Це ж не дочка, а тіло моє пристрастями люто шаліє і паліє жадобою. Тож оздорови мене, що співаю тобі алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Світло дайного світильника для тих, що в темряві незнання перебувають. Спершу Павло переслідував тебе, але почувши твій голос, Богомудрий, умить просвітився душевно,
просвітиш так само темні очі душі моєї, бо взиваю до Тебе. Ісусе, Царю мій всесильний, Ісусе, Боже мій всемогутній, Ісусе, Господи мій пребесмертний, Ісусе, Творче мій преславний, Ісусе, Наставниче мій предобрий, Ісусе, Пастирю мій прещедрий, Ісусе, Владико мій премилостивий, Ісусе, спаси мій премилосердний. Ісусе, просвіти почування мої притемнені пристрастями, Ісусе, оздорови тіло моє гріхами острублене, Ісусе, очисти розум мій від помислів марних, Ісусе, захорони серце моє від пожелань нечистих. Ісусе, Сину Божий, помилуй мене. Обдаруй ласкою мене, Ісусе, усіх довгів простителю, і прийми мене, каянника, як прийняв ти Петра, що відрікся був тебе. І приклич мене оспалого, як колись ти прикликав Павла, що переслідував тебе. І вислухай мене, що співаю тобі алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Оспівуючи твоє вочоловічення, величаємо тебе всі. І віримо разом з тобою, що ти є Господь і Бог, що з Отцем царюєш і що будеш судити живих і мертвих. Отоді дозволь мені стати по твоїй правиці, бо я взиваю до тебе. Ісусе, Царю предвічний, помилуй мене. Ісусе, квіти заважні пахущами твоїми, наповни мене. Ісусе, теплото премила, огрій мене. Ісусе, святий невідвічна, освяти мене. Ісусе, різо світла, прикраси мене. Ісусе, перлина дорого цінна, осіяй мене. Ісусе, самоцвіти коштовні, опромінь мене. Ісусе, сонце правди, освіти мене. Ісусе, світло пресвяте, осяй мене. Ісусе, від немощі тіла і духа, врятуй мене. Ісусе, з рук ворожих, визволь мене. Ісусе, від огню негасимого та від інших мук вічних, звільни мене. Ісусе, Сину смертельної. О, пресолодкий
Ангелів творчий, Господи, сил небесних, оживи мій кволий розум і язик на прославу Твого Пресвятого імени, як колись Ти оживив слух і язик глухому і недорікому, і той заворів ось так взиваючи. Ісусе, пречудний Ти поділянелів, Ісусе, всесильний Ти рятунок для прародичів, Ісусе, присолодкий Ти хвала для патріархів, Ісусе, преславний Ти потуга для володарів, Ісусе, улюблений Ти пророзу всіх здійснення, Ісусе, придівний Ти для мучеників сила, Ісусе, притихий Ти для монахів радість, Ісусе, примилостивий Ти для священників насолода, Ісусе, примилосердний Ти для постників витриваність, Ісусе, присолодкий Ти для побожних потіха, Ісусе, пречистий Ти для дійсних чистота, Ісусе, предвічний Ти для грішників спасення. Ісусе, Сину Божий, помилуй мене. Непереможний владарю, і Господи, а на переможцю, я врятований від вічної смерті, похвалу виписую тобі творіння і раб твій, але ти, що маєш милосердя несказанне, від усяких бід визволи мене, що взиває. Ісусе, Сину Божий, помилуй мене. Тобі, Господи, єдиному благому, незлопам'ятному, і сповідую гріхи мої, до Тебе припадаю недостойний, співаючи. Согрішив я, Господи, согрішив, і недостойний я споглянути на висоту небесну через множество неправд моїх. Але, Господи, даруй мені сльози умилення, єдиний, благий і милостивий, щоб ними я умолив Тебе і очистився перед кінцем від усякого гріха. Страшне, бо і грізне місце маю пройти, коли розлучуся з тілом. І стріне мене множество мрячних і нелюдських демонів, і ніхто не поспішить на поміч і не збавить. Тому припадаю до Твоєї благости, не передай мене кривдникам, щоб не похвалилися мною вороги мої, благий Господи, і щоб не сказали, прийшов Ти до рук наших і нам Ти переданий. Ні, Господи, не забудь щедрот Твоїх, і не воздай мені за беззаконнями моїми, і не відверни лиця Твого від мене. Але радше Ти, Господи, накажи мене милістю і щедротами, а ворог мій нехай не радіє мною, але погаси погрози його на мене, і зниж усе його діяння, і покажи мені до Тебе путь бездоганну, благий Господи. Бо хоч я і згрішив, але не прибіг я до іншого лікаря і не простягнув руки моєї до чужого Бога. Тож не відкинь моління мого, але вислухай мене Твоєю благістю і утверди моє серце страхом Твоїм. І нехай буде благодать Твоя на мені, Господи, як вогонь, що палить у мені нечисті помисли. Ти боїси, Господи, світло більше всякого світла, радість більша всякої радости, успокоєння більше всякого спокоєння, життя істини і спасення, що триває на віки віків. Амінь.
не мудрість. Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отхіння Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі! Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї матері, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, помилує і спасе нас, як благий і чоловіколюбець. Амінь.